Добрий вечір у столиці. 23-й. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». Студія Олекса Кіпкало. І далі будемо говорити про таке. Схвалили у першому читанні. Партіям доведеться відкрити виборчі списки і долати бар'єр у 4%. Цементний вандалізм у парку Слави. Невідомі зіпсували вічний вогонь на могилі невідомого солдата. Що зробити водіям, аби правильно паркувалися, куди їм ставити машини? Нові правила хочуть запровадити на 60 вулицях столиці. Верховна Рада повернулась до роботи після двотижневої перерви. І на першому ж засіданні депутати підтримали кілька важливих законопроєктів. Зокрема, у першому читанні проєкт нового виборчого кодексу, зменшення податків на вітчизняне кіно та посилення гарантій безпеки дітей. Стежив за роботою парламенту наш журналіст Богдан Бур'яненко. Розглянути і проголосувати за новий виборчий кодекс. Перше завдання на пленарному тижні. Депутатам представляють два документи. Обидва запроваджують систему відкритих списків та роблять весь процес виборів прозорішим. Втім, народним обранцям до вподоби лише один. Авторство Андрія Парубія, Олександра Черненка і Леоніда Ємця. Голосуємо, колеги. «226 – за. Рішення прийнято». Законопроект набрав мінімум для позитивного рішення. Його прийняли у першому читанні. Після доопрацювання у комітетах виборчий кодекс розглядатимуть орієнтовно за два тижні. Чим це відрізняється від мажоритарної системи, за якою можна купувати мандати, і від закритих списків, де можна домовитися про купівлю місця в списку з партійним керівництвом? Тепер цього не буде. Це стане неможливо, тому що партія затверджує список, але місце кандидата в цьому списку визначатиме сам виборець. Люди зможуть голосувати за партію і за бажанням, за конкретну людину. Чим вищий рейтинг у політика, тим більше шансів перейти у Раду. Також вводяться гендерні квоти. З 5 два кандидати мають бути протилежної статі. Кодекс передбачає прохідний бар'єр у 4%. Від виборчих питань депутати одразу ж перейшли до податкових. Хоч і не з першої спроби, втім змогли відгородити кінематограф від додаткових зборів. Один законопроект стосується надання пільг по податку на прибуток, по податку на доходи фізичних осіб і по ПДВ. Інший – по ввізному миту. Щоб додаткові оці дотації, які будуть виділятися з держави, не підпадали під оподаткування. Виробників національного кіно звільнили від ПДВ на 5 років. Депутати також проголосували за посилення гарантій безпеки дітей. Однак для цього знадобилось 3 спроби і невтішна статистика. За 10 років кількість дитячого населення зменшилася з 14 мільйонів до 7 мільйонів населення. Щороку зростає кількість дітей, що стали жертвами злочинів. Це близько 8 тисяч дітей. Підтримали депутати і законодавчі акти щодо протидії торгівлі людьми та додаткове забезпечення сімей загиблих військовослужбовців житлом. А от питання бюджету на 2018 рік перенесли на наступний тиждень. Завтра ж народні обранці розглядатимуть законопроект про житлово-комунальні послуги. Богдан Броненко, Дмитро Ліфанов, телеканал «Київ». Обіцяна на сьогодні рухом нових сил нова революція на Майдані перед парламентом, схоже, не відбулася. Щоправда, під вечір на акцію під Верховною Радою зібралося трохи більше мітингувальників, ніж у день. Один із організаторів та ідеологів протестів Міхаїл Саакашвілі у своєму виступі заявив, що ухвалення нардепами у першому читанні виборчого кодексу стало першою перемогою учасників акції під Радою. Але закликав прибічників не зупинятися і продовжити розвиток революційних подій у неділю на Майдані коло церкви. Власне, закликав пройти маршем від Михайлівської площі на підтримку прийняття законів про імпічмент президента і антикорупційний суд. Вічний вогонь у парку Слави відновили. Невідомі осквернили меморіальний комплекс біля могили невідомого солдата минулої ночі, заливши його цементним розчином. Що чекає на зловмисників – далі в сюжеті. Він горів не на прославу комуністичного режиму, а в пам'ять про життя, яке мільйони українських солдатів втратили під час Другої світової війни. Однак згадку про них загасили цементом. Весь Київ сюди приходив, було стільки цвітів, вивозили самосвалами. Самосвалами цветов, потому что каждый считал своим долгом почтить память. И люди погибли ради того, чтобы мы с вами сегодня жили здесь. Как эта рука поднялась? Сплюндрували могилу невідомого солдата вночі, коли поліцейські прибули на виклик, одразу знайшли речові докази. Прибувши на місце події, поліцейські виявили
та вилучили 8 відер, у яких невідомі принесли цемент, а також 3 пари будівельних рукавиць. Після криміналістів та слідчих на місце прибула й група комунальників-газовиків. Для відновлення вогню конструкцію спочатку розібрали та ретельно почистили. Міська влада обіцяє допомогти слідству, зокрема надати записи відеокамер з прилеглих вулиць, а надалі ще більше убезпечити пам'ятку. Ми встановлено камери відеоспостереження, розпізнавання обличчя. І це тільки питання часу, коли ці люди, які це зробили, акт вандалізму будуть знайдені і покарані. Засудили акт вандалізму і в Інституті національної пам'яті. Є абсолютно виняток до комуністичних пам'ятків часів Другої світової війни і вигнання нацистів з України. Відповідно, це не має частини з декомунізації. Треба розуміти, що для нас теж важливо пам'ятати про українців, загиблих в роки Другої світової війни. Поліція за фактом наруги над могилою вже відкрила кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує до 7 років позбавлення волі. Тарас Левченко, Микита Морозов, телеканал «Київ». Не тільки повалити, а й підпалити. 3 роки тому на бульварі Шевченка скинули з постамента пам'ятник Леніну, а цьогоріч на тому самому місці спалили його опудало. Акцію провели до сторіччя жовтневої революції. Під час винесення вироку Володимир Ілліч неначе зомлів у передчутті екзекуції. Привела опудало до життя, як сказали активісти, свята вода, яка проте надто добре горіла. В результаті нічого не допомогло опудалеві вождя комуністів врятуватися від привселюдного спалення. Ми спалили опудало Леніна, символа, під яким Москва протягом 80 років, по суті, знищувала національні кордони, національні межі, етнічні межі, держави. Сьогодні через вогонь ми очистили цю пам'ять нашу і знищили це опудало для того, щоб ми всі пам'ятали і вчили уроки історії. А тепер до війни з Росією. Від початку доби бойовики 6 разів порушили режим тиші у зоні АТО. На Луганському напрямку проросійські найманці 3 з різних видів гранатометів у стрілецької зброї обстрілювали оборонців Кримського. А під вогнем мінометів калібру 82 мм опинились опорні пункти сил АТО біля Луганського і Трьохізбенки. На Приморському напрямку противник бив із автоматичних гранатометів та великокаліберних кулеметів неподалік Невельського. Українські воїни 3 застосовували піхотне озброєння на ураження противника. Втрат серед наших бійців немає. Сьогодні пішов з життя Тарас Денисенко, український актор, сценарист, режисер, член Національної спілки кінематографістів і заслужений артист України. Кіноміцеві було 52 роки, він зіграв великого кобзаря у фільмі «Тарас Шевченко. Заповіт». Загалом у його доробку кілька десятків кіноролей, зокрема у стрічках «Високий перевал», «Гори димлять», «Повернення Мухтара», «Богдан Зиновій Хмельницький». Врегулювати паркування одразу на 61-й вулиці столиці – міф чи реальність? Сміливу спробу подали окремим проєктом рішення до міської влади працівники Департаменту транспортної інфраструктури. Як саме планують боротися з порушниками та до чого може призвести ухвалення нових правил паркування, з'ясовувала Софія Сидорчак. І, власне, куди людям ставити свої машини? Виправити критичну ситуацію у столиці з хаотичним паркуванням машин не можуть вже багато років. Автохами залишають автівки де завгодно і як завгодно. У КМДА розробили конкретні засоби впливу на таких порушників. Посилити контроль планують на 61-й вулиці міста. Пушкінська – серед них. Паркування там дозволено тільки з лівого боку. До речі, це єдина вулиця у місті, де за цим пильнують спеціальні працівники. Будь ласка, перепаркуйте машинку з лівої сторони. Таку реакцію водіїв та зачинені перед носом двері автомобілів Василь бачить десятки разів на день. Попри те, що висять знаки та стоять обмежувальні конуси на цій стороні, автомобілісти вдають, ніби їх не помічають. Боротися з порушниками вкрай важко, адже вони нічого не бояться. Коли ходиш цілий день і говориш, тут не можна стояти, не ставайте по правій стороні, допомагає. Тільки не відійдеш на пару хвилин, вже не допомагає, стають. Забирають конуси і стають. Порушення водіїв значно зросли після відмови від паркувальників та впровадження автоматичних паркоматів.
Крім того, що автомобілісти не дотримуються правил та знаків, вони ще й не сплачують за стоянку. Для того, щоб розрахуватися за послугу, потрібна сумлінність водіїв, адже контроль відсутній. Всі розуміють, що ситуація, яка склалась в місті Києві з хаотично припаркованими автомобілями, вона має бути вирішена в найкоротший термін. І ми маємо підтримку як громадськості, так і профільних установ, які будуть задіяні в цих заходах. Спільними зусиллями підпорядкованих департаменту транспортної інфраструктури комунальних підприємств був сформований список тих вулиць, де порушення паркування призводять до зменшення пропускної спроможності та суттєво перешкоджають рух. Зі свого боку ми підготували всю ту інформацію, яку від нас вимагали, аналітичні дані під кутом надходжень, під кутом кількості машин, які були там запарковані. Але з іншого боку, окрім КП «Київтранспортсервіс», інформацію надавали інші КП, які регулюють безпеку дорожнього руху. Втім, регулювати безпеку потрібно і на тротуарах. Власниця цього автомобіля загородила прохід пішоходам, повирішувала свої справи і не поспіхом суне до дороги. Тому що негде припаркуватися. Надо сходити було в магазин на 5 хвилин. Це ж ненормально йти там пару кілометрів до магазину, якщо ти приїхав в якийсь магазин. Новий проект рішення передбачає покарання і таким водіям. Дії у випадку подібних порушень будуть радикальними. Якщо машина буде на цих ділянках вулично-дорожньої мережі припаркована з порушенням правил дорожнього руху, з порушенням правил способу постановки транспортного засобу, то вона буде суттєво перешкоджати дорожньому руху і буде підлягати евакуації у встановленому порядку. Натомість водії нарікають, в центрі міста просто не вистачає паркувальних майданчиків для всіх автомобілістів. Міський голова навіть доручив відповідним установам провести ретельну інвентаризацію парковок, встановивши усі потрібні знаки та розмітивши чітку кількість паркомісць. Перші звіти будуть сформовані вже наприкінці листопада. Будуть скориговані відповідні площі, адреси та кількість машиномісць згідно інвентаризації. Ми передбачаємо, що це буде значне збільшення кількості машиномісць, аніж оподатковується на сьогоднішній день. Тож є надія, що ситуація з паркуванням бодай на 61 вулиці, які заявлені в новому проєкті рішення, поданого до КМДА, поліпшиться. У випадку позитивного досвіду список вулиць, що потраплять під ці правила, буде розширюватися. Софія Сидорчак, Володимир Плішаков, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ». Після капітальної реконструкції приймальне відділення 2-ї Київської міської дитячої лікарні почало виконувати одразу функції відділення екстреної медичної допомоги та травматологічного пункту. У мерії кажуть, що ця лікарня має стати взірцем для всіх міських медзакладів. В оновленій лікарні побувала знімальна група СТН. Чотирирічна Ліза роздивляється розмальовки у дитячій книжці, поки чекає прийому до лікаря. Мама дівчинки не приховує емоцій від оновленого приймального відділення. Каже, тут її дитині комфортно і цікаво. Дуже приємно, дуже комфортно, тепло, уютно. Персонал просто замечательний. Приємно була удивлена, прийшла пізно ввечері. Прийняли рентген, зайняв буквально 5-7 минут вже з готовим знімком. Сучасне медичне обладнання, просторі коридори з новими комфортними меблями та казковими малюнками на стінках, а ще дитячий куточок, де малюки можуть погратися та подивитися мультики. Так оновили приймальне відділення Київської міської дитячої клінічної лікарні номер 2. Коли заходиш в цю клініку, тут навіть запаху ліків нема. Тобто таке враження, що ти знаходишся вдома чи максимум в дитячому садочку. Це єдина дитяча лікарня на лівому березі. Тут замінили мережу опалення, відремонтували покрівлю та облаштували навколишню територію. А оновлена медична апаратура для відділення екстреної допомоги та травматологічного пункту допомагає провести огляд пацієнта безпосередньо у приймальному відділенні. Ми отримали також чудове ендоскопічне обладнання. Це сприятиме тому, що дійсно під руками у лікаря будуть вся необхідна апаратура, яка дасть змогу йому не бігати з кабінету в кабінет, а рядом все зробити обстеження для того, щоб визначити, що який поставити вірний діагноз і надати невідкладну допомогу. Для цього обладнана протишокова, палати добового перебування з постійним моніторингом за станом пацієнта. На ремонт та сучасне обладнання місто витратило майже 43 мільйони гривень. А вже наступного року візьмуться за інші відділення лікарні. Такі масштабні речі будуть проводитися. Це термосанація, це дах і завершення першого поверху. Ціна питання – 66 мільйонів гривень. Також наступного року почнуть будувати лікарню на Троєщині.
та реконструюватимуть інші медзаклади в різних районах. Катерина Бенько, Олександр Козуб, телеканал Київ. За 3 роки українці почали дивитися на 50% більше україномовних програм, на 10% більше читати книжок рідною мовою, а майже кожен 5-й киянин послуговується українськими інтернет-ресурсами, тоді як ще у 2014-му здебільшого використовували російськомовні. Такі дані опитування оприлюднили експерти під час круглого столу «Мовна революція у столиці 2017». А ще цьогоріч посилився розвиток знання мови за допомогою онлайн-тренінгів та безкоштовних курсів, які організовують волонтери. Крім того, побільшало українського кіно, спілкування рідною мовою та ведення інтернет-блогів, кажуть експерти. І це було останнє повідомлення на цю годину. Я з вами прощаюсь до завтра. Сподіваюсь, більше новин будуть добрими. В ефірі «Спорт», моє вітання. Збірна України з футболу напередодні товариського матчу зі словаками, який відбудеться у п'ятницю у Львові, у столиці провела відкрите тренування для вболівальників. Зазвичай для ЗМІ подібні заходи відкриті перші 15 хвилин. Потім розпочинаються напрацювання сюрпризів для майбутніх суперників. А от для своїх фанів підопічні Андрія Шевченка зробили виняток. Провели перед їхніми очима двосторонню гру, награвали всілякі комбінації. Але, звісно, кожен прихильник наших футболістів прийшов сюди також з метою отримати автографи своїх улюбленців, а якщо пощастить, то і сфотографуватися. Холодно, проте зігріваємося грою наших хлопців. Хочеш подивитися, чи можеш сфотографуватися, автограф взяти? Хочеться подивитися, як хлопці підготовлені до гри з словаками, а також сфотографуватись, можливо, з кимось. Лучше всього, щоб ми взяли автографи і сфоткались. У кого автографи хочеш взяти? У Ярмоленка. Я там! І Коноплянка. А от у центральному матчі туру чемпіонату України з баскетболу будівельник здолав у гостях «Хімік». Кияни після несподіваної поразки у попередньому турі в Одесі від «Біпи» мали додаткову мотивацію – реабілітуватися в очах своїх прихильників. Стримавши початковий атакувальний шал господарів, кияни не дали «Хіміку» піти в відрив. Будівельник стабілізував гру у захисті і вже першу чверть завершив на свою користь. У другій 10-хвилинці гості спіткали дві невдачі. Пошкодив гомілку стоп центровий Анісімов, а тренера Коваля дискваліфікували за розмови з суддями. Утім, це тільки згуртувало киян. Гру в свої руки взяв Дугат, який за рахунок індивідуальних дій допоміг будівельнику виграти першу половину з різницею у 4 бали. Перше 10-хвилинний відрізок «Хімік» виграв лише у третій чверті, однак будівельник зберіг мінімальну перевагу і інтригу на останню чверть. Кульмінаційний відрізок матчу більш холоднокровно провів будівельник – 62-58. Кияни повернули лідерство у чемпіонаті і найближчого четверга приймуть у Палаці спорту «Миколаїв». А «Хімік» не може виграти вже 6 матчів поспіль, якщо врахувати 4 поразки южненців у Єврокубках. Є час грати, а є прибутки рахувати. Українська тенісистка Еліна Світоліна увійшла до десятки високооплачуваних тенісисток. Нагадаємо, що цей сезон був напрочуд вдалим для українки. Вона виграла 5 трофеїв і обіймала рекордну 3-ю сходинку світового рейтингу. Таким чином, завдяки 3 263 000 та 316 доларам Світоліна стала 9-ю у списку. На першому американка Вінус Вільямс, у неї майже 5,5 мільйонів доларів. Що варто, звісно, зазначити, що усі перельоти, готелі, зарплату тренерам, відновлення тенісистки сплачують самі. Ну а наразі це все. До зустрічі.